тут в Маріуполі. Але, на жаль, дуже не радий сьогоднішньому дню і те, що відбувається сьогодні, те, що відбувається в останні дні. Зокрема, навколо Авдіївки, але зараз по всій лінії розмежування. Ми от буквально годину тому мали можливість спільно чути стрілянину. Ми хотіли сьогодні дуже потрапити до Широкіна, подивитись, що там відбувається. На жаль, з точки зору безпеки це було неможливо. Але я впевнений, що для Андерса це була унікальна можливість отримати це відчуття, оскільки він дуже добре знає, що відбувається тут. Буквально декілька днів тому він написав статтю про підтримку України, за яку я дуже дякую. Але одна справа – розуміти, а інша – відчути, що відбувається тут.